Це алея слави Рівнянського кладовища у Кропивницькому. Сьогодні тут вшановують пам'ять 10 спецпризначенців, загиблих 7 років тому. Прийшли друзі, рідні, побратими загиблих, представники громадських організацій. Віддали наказ шукати пілота. Хлопці видвинулись на місце, де, можливо, впав літак. Вирішили зробити привал і зупинились на фермі такої людини Миколи Бутрименка, який дозволив загнати техніку військовослужбовців в ангар і там переночувати. Цей фермер Микола Бутрименка вирішив від'їхати по справах. Він від'їхав по справах і потім вже після нього і замість нього приїхали сепаратисти і почався бій. Бій був з самого початку нерівним. Там і БТРи були, багато озброєння. Хлопці вирішили, що потрібно хоча б зберегти тих, в кого діти залишились, в кого мають бути діти, в кого дружини вагітні. Тарас Карпа, він вийшов на перемовини з сепаратистами, але, на жаль, для нього вони закінчились фатально. Його розстріляли на місці, 5 військовослужбовців потрапили в полон, 10 загинули. Сергій Лисенко похований у Коломиї Івано-Франківської області, Анатолій Бузуляк у Іванівці Кропивницького району, Кирило Андреєнко у Львові, Лев Панков у Малій Висті, Ярослав Шимчик у Гайвороні, Олексій Глобенко, Андрій Шершень, Сергій Гришин, Роман Рикалов і Тарас Карпа поховані тут на Алеї Слави. Вічний спокій, подай, Господи, загиблим воїнам Сергію, Тарасу, Кирилу, Анатолію, Андрію, Ярославу, Олексію, Леву, Сергію, Роману і всім загиблим воїнам України. Ми сьогодні з сумом, жалем, але і з вдячністю також згадуємо всіх, хто відійшов у вічність, захищаючи наш народ, даючи йому право існувати на своїй землі. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. До могил поклали квіти. Вшанувати пам'ять побратимів сина прийшли Галина і Микола Бузуляки. Ми були в селі, там, де Тошик похоронений, там йому віддали шану разом із хлопцями з 3-го полку. А тепер заїхали його побратимів пом'янути і згадати. Він похований в селі Іванівка на Малій Батьківщині, там, де ми проживаємо. Подорожувати любив. А після закінчення університету йому була повістка на строкову службу. А він підписав контракт з 3-м полком і пішов служити. Йому сподобалося. Він служив з 9-го року, 2009 року, потім підписав ще контракт, а потім війна, а потім все закінчилося в один день, 29 липня. Важкий день, тому що всі згадують цей страшний 14-й рік. Взагалі я дуже люблю літо, але за часи війни літо перетворилось на якісь страшні безкінечні спогади. Ця операція, яка відбулася 29 липня 2014 року, має дуже багато питань, на які немає відповіді. Чому так сталося? Чия це була помилка трагічна? Чи що це було, чи які обставини. Але мене завжди дивує, що ніколи за ці всі роки, в цей день, ми не бачили тут врятованих пілотів цих літаків заради спасіння життя, яких загинули наші найкращі хлопці. На Алеї Слави поховані 47 бійців. Антоніна Крейтер, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.